Скажіть, будь ласка, на основі тих заяв, тих пояснень, які надали депутати, чи внесено відповідний реєстр? Згідно законодавства, у нас є на це доба. І рішення по внесенню чи не внесенню відомостей до єдиного реєстру приймає начальник слідчого підрозділу. Я як ТВО начальника в цих питаннях не втручаюсь, тому що немає таких повноважень. Тобто слідчий? Так. Всі матеріали, які зібрані, вивчаються. Якщо вбачається ознака кримінального правопорушення, вносить на протязі доби, так пише закон, до єдиного реєстру досудових розслідувань, і тоді приймається рішення. Тобто я так розумію, що завтра, тобто 11:40, так, проживала, десь завтра ближче до 12 години ми можемо від вас отримати. Чи внесено єдиний реєстр, чи є там... Начальник слідства, виконуючи обов'язки начальника слідства, може вам прокоментувати ситуацію, яка рішення прийнято по матеріалу. Або буде додаткова перевірка проводитися, якщо всіх матеріалів не буде, наданий відповідний запит до міського виконкому для отримання копії протоколів завірених для проведення їхнього аналізу, і тут буде прийнято рішення. А якщо нема копії протоколів? Вони знайдуть. І нема що аналізувати? Ну, оскільки я знаю, що нам копії матеріалів не дадуть. Але ж зникло два протоколи. Там є пояснення секретаріату, що їх не було, її не надали цих протоколів. Для цього треба опитати всіх дієвих осіб, да? Хто приймав участь, яким чином взагалі вони передаються. Так? Ну я розумію, чи ведеться якийсь облік, яким чином, не просто ж віддав руки НАБІ, да? Вони ж мають якісь процедури? Віддав, підняв руку і віддав. Секретарю віддав. Значить треба з'ясовувати. Будемо опитувати всіх дієвих осіб і визначати. Я вибачаюсь, може я вас прибив, просто є такі питання, коли в процесі проходять, що вони не описані. Є люди, які знають, як це проходить, тому що додатково може треба питати. Я розумію. Тобто є, просто... на вашу думку, що є якісь порушення процедури саме? Так, от ви були присутні на першій частині, да. Коли порядок денний, да, там голосували, просто це лічильні комісії передали туди секретарю, і вони там їх складають. Тобто, ну, просто є такі речі, які вже, ну, не все досконально не розпишуть. Вони ж по акту не передають. Тут відповідно можуть бути слова на слово, ми ж не знаємо, що скаже. Слово на слово, так. Да. Чи передали, вони скажуть, я не бачив. А відеоматеріали? Скільки часу? Є ж відео, є все. Запит для того, щоб вам надали відеоматеріали сесії міської ради. За скільки часу вам має надати виконком ось ці відеоматеріали? Які теми? 10 днів. На протязі 10 днів це по закону не мають надати, так? Тобто, якщо на протязі вони можуть затягувати це відео. А ми ж відповідні запити надо. Альтернативне, не їх відео, якщо альтернативне. Можете надати, якщо є. Якщо є свідки, якщо є, да, якщо людина може дати якщо пояснення. Якщо якісь матеріали, які да. Може ховати. Абсолютно. Якщо вони той ж законний спосіб, це публічне місце, да, де знімали відеооператори, да. Є зйомка, ми опитуємо, що я був присутній на сесії міської ради, можу надати вам на диску оптичному носію інформацію відеосюжет. Все. Ми долучаємо до матеріалів. Журналістів прошу долучатися. Да, долучаємо. Без проблем. Інформація максимальна, ми працюємо прозоро, все буде матеріали зібрані. Куди приносите відеоматеріали? Без навіть спеціально. Чергову частину, хтось з слідчої оперативної групи відбере пояснення і матеріали долучить до відеоматеріалу, долучить до всіх матеріалів, які зібрані. Щиро вам дякую. Не буду.